5 грудня у світі відзначається Міжнародний день добровольців в ім'я економічного і соціального розвитку, або ж День волонтерів. Це свято було засноване ще 1985 року Генасамблеєю ООН. В Україні волонтерський рух почав своє існування ще у 90-х роках, але Кабінет міністрів офіційно визнав його лише у 2003 році. Аби відзначити в Запоріжжі найактивніших людей у цій сфері в обласному центрі молоді, вже другий рік поспіль відбувається Запоріжжя Volunteer Awards. Як зазначають організатори, мета заходу – це створення позитивного іміджу волонтера та популяризація волонтерського руху на території Запоріжжя та області. Хочу зазначити деяку популяризацію цього заходу. Про нас дізнаються набагато більше. Ефективність донесення різноманіття волонтерства в маси також, в принципі, є. Вже люди не думають, що волонтер – це людина, яка стоїть з коробочкою біля супермаркету та збирає гроші невідомо на що. Люди вже більш-менш розуміють, що мається на увазі під словом «волонтер». Цього року на Запоріжжя Volunteer Awards подали більше 120 заявок. Представник правозахисної організації «Гендер.Зет» Костянтин Андрєєв подав заявку у номінації «Розбудова громадянського суспільства», у якій, власне, і здобув перемогу. Після того, як я працював на телебаченні, вирішив працювати в сфері прав людини. Зокрема, ця сфера дуже важлива наразі в Україні, тому що є ключові групи, які стикаються з дискримінацією. Це жінки, тому що гендерне насилля, це роми, тому що досі в нас є стереотипи, що роми тільки крадуть або що. Це переселенці, тобто це воїни АТО. Тобто наразі Україна потребує волонтерства у сфері прав людини, і я розумів, що я можу також допомагати у цій сфері, бути волонтером, організувати рух, і це приносить користь. Локальний координатор Української волонтерської служби у Запоріжжі, піар-менеджер благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» Ілля Бовсуновський участь у Запоріжжя Volunteer Awards брав вперше. І також подавав заявку в номінації «Розвиток громадянського суспільства». На його думку, волонтерство є яскравим маркером громадської свідомості та громадської активності. Волонтерська діяльність почалася у 2017 році з проєкту «Агенти волонтерства», який охоплював всю Україну, окрім Хмельницької області, Луганської, Донецької та Криму. Протягом 9 місяців ми навчалися та впроваджували проєкти на локальному рівні, тобто регіональному. В Запоріжжі проходила школа волонтерства, також проходили два бурчики, але це було в співорганізаторстві з Львівською освітньою фундацією «Будуємо Україну разом». І наразі ми займаємося проєктом, який буде стартувати січня місяця – «Студентство за волонтерство». Запоріжжя Volunteer Awards – це не тільки нагородження найкращих волонтерів міста, а ще й просвітницький захід. З лекціями виступили представники фонду «Гендер.Зет», активісти мережі «Будуємо Україну разом», керівник волонтерської групи «Angels» Юрій Вдовцов. Після лекторію відбулося нагородження найкращих волонтерів Запоріжжя 2019.